Добрий день, Валерію Олексійовичу. Ми завітали до вас, щоб відзняти інтерв'ю. Чи готові ви бути відвертими та щирими відповідати на ці всі питання? Звісно, готовий. Доброго дня. Дуже радий вас вітати. І погоджуюся відповісти на всі ваші питання відверто і чесно. Чудово. Тож почнімо. У якій формі буде проходити навчання у нашій школі? Ну, по-перше, необхідно визначити те, сказати, що ми починаємо цей навчальний рік дуже в складних умовах, коли триває військова агресія Росії проти нашої держави. В країні діє воєнний стан, тому все, що робиться зараз в школі, в освіті, воно здійснюється відповідно до тої ситуації, яка є в країні. Звісно, що всі ми, і вчителі, і учні, і батьки хотіли б розпочати цей навчальний рік в звичайному режимі, тому що ми вже втомилися і після карантинних обмежень, дистанційне навчання, скучили один за одним. Звичайно, нам хотілося б, щоб це було в тому режимі, як і завжди. Але, на жаль, на сьогоднішній день ситуація в школі складається таким чином. Ми готувалися до змішаної форми навчання, але через певні технічні причини на сьогоднішній день досі ще не готове, не відремонтоване наше вкриття, де б на час повітряної тривоги можна було б перебувати учням і працівникам школи. Ремонтні роботи наразі тривають, але, на жаль, на 1 вересня ремонтні роботи закінчені не будуть. Тому з 1 вересня школа починає працювати в дистанційному режимі. Цей формат нам відомий, ми підготовлені до цього формату режиму, до такої роботи. Ми це починаємо з 1 вересня. Як тільки буде готове наше укриття, і ми зможемо вже розпочати частину очного навчання, зразу ж ми переходимо до змішаної форми навчання. Як це буде виглядати? Ми зараз провели опитування всіх батьків і учнів, стосовно форми навчання, яку вони обирають. Десь приблизно 50% наших дітей зголосилися приходити очно, вони знаходяться в Києві і будуть навчатися в очному форматі. Десь 50% половина – це ті, які обрали дистанційно. Для них буде організовано навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Це різноманітні, там будуть використовуватися засоби і форми цього навчання. Ну, по-перше, діти зможуть бути підключитися до уроку, який буде транслювати вчитель в Zoom або на інших платформах. Також декілька предметів у нас буде виведено теж на дистанційне навчання, і там вчителі будуть давати завдання в вигляді підготовки проєктів тощо. Тобто, коли це буде? Ну, це буде, я думаю, протягом тижня, півтора-два, і ми перейдемо до такої змішаної форми навчання. Добре. Ще таке цікаве питання. Чи прибули до нашої школи учні з інших регіонів нашої країни? Так. Да. Це теж питання складне, воно пов'язане з тим, що багато наших громадян, і в тому числі і дітей, є вимушеними переселенцями, і до нашої школи теж прибули діти з нині окупованих територій. Всі вони мають статус внутрішньо переміщених осіб, і ми їх з задоволенням приймаємо до нашої школи, зараховуємо до нашої школи. Я, звертаючись до них, можу сказати, що тепер вони наші учні, вони друзі ваші, наші учні, все буде гаразд,
ми забезпечуємо будь-яку підтримку і допомогу, щоб вони почували себе абсолютно нормально, природно, захищено, були і стали частиною нашої дружньої шкільної сім'ї. Таких дітей у нас досить багато є. Разом з тим хочу додати, що і багато наших учнів, які виїхали з Києва, наразі знаходяться за межами Києва, за межами України, але всі учні будуть отримувати освіту і підключатися дистанційно, вони залишаються нашими учнями до тих пір, поки батьки не напишуть заяву і не заберуть документи зі школи. Наразі вони всі є нашими учнями. Ну, на сьогоднішній день кількість учнів в нашій школі 1120. Чи прибули нові вчителі на заміну тим, які наразі за кордоном? На сьогоднішній день у нас повністю укомплектований весь педагогічний склад. У нас немає вакансій. Ми прийняли на роботу досвідчених вчителів, які будуть навчати наших дітей. Проблем в цьому немає. Разом з тим, ну і ви знаєте, і я, мені дуже шкода, що, на жаль, вимушені були звільнитися, залишилися за кордоном наші багато вчителів, які улюблені вчителі наших дітей. Ми їх чекаємо, коли вони зможуть повернутися до своєї рідної школи. Думаю, ми з задоволенням їх візьмемо на роботу знову. Що б побажали вихованцям школи, їхнім батькам та педагогічному колективу в новому навчальному році? Найперше, що я хочу побажати, це нашої перемоги і миру в нашій країні. Тоді все буде гаразд. Також я звертаюся з словами великої подяки до батьків наших дітей за те, що вони порозуміють ту складну ситуацію, яка наразі відбувається, і підтримують і нас, вчителів, і нашу школу, і тим самим підтримують своїх дітей. Ну, а найбільше побажання нашим дітям. Ми дійсно дуже раді, що ви у нас є, і ми зробимо все для того, щоб шкільне життя ваше було прекрасне, змістовне і дало вам можливість продовжити своє навчання, отримати вищу освіту і прокласти свій життєвий шлях так, як ви цього мрієте. Я вітаю вас усіх, вітаю з наступаючим святом, Днем знань, з початком нового навчального року. Вірю, що у нас все буде гаразд. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Велике вам дякую за інтерв'ю. Дякую.